Ганна – мама чотирирічної Софійки. Дівчинка має розлад аутичного спектру. Цей діагноз їй поставили 2 роки тому. Пенсія з інвалідності на дитину складає 2036 гривень. І це при тому, що її вже цьогоріч підвищили аж на 100. Як можна на таку суму підняти дитину, витягнути дитину на той рівень, щоб дитина, коли виросте, мог быть максимально самостоятельным, когда нас, родителей, не станет, чтобы он не попал в дом, интернат какой-нибудь или еще хуже. За 1,5 роки активної реабілітації дівчинка почала реагувати на звертання батьків та хоч трохи заговорила. Заняття з логопедами, лікувальна фізкультура, плавання – це лише невелика частина того, що роблять батьки, аби допомогти маленькій Софійці. А це все коштує немалі, щонайменше 7 тисяч гривень на місяць, каже жінка. Нам повезло, у нас є любящий папа, отець, у нас є бабушки, дедушки, які нам допомагають, я працюю. Отец наш на 2 роботах, наш папа. Но есть и, понимаете, много матерей-одиночек. В основном матерей, к сожалению, потому что отцы, как показывает практика, не выдерживают. Один із благодійних фондів Дніпра вже 11 років допомагає важкохворим дітям. Батьки до них звертаються, бо не в змозі самостійно сплатити непосильні суми за лікування дітей. Соцвиплат від держави на це не вистачає. Наприклад, якщо це діти з ДЦП безпосередньо, це майже найбільша категорія наших підопічних дітей, то вони мають проходити щороку не менш як 3-4 курси реабілітації на рік. І лише один такий курс за 309 постановою оплачує держава. Всі інші – батьки. На думку директорки благодійного фонду, було б добре, якби суми соціальної допомоги ще й розподіляли за діагнозами. Хоча б якась була середня сума, наприклад, у дітей з ДЦП, там, у дітей з якимось порушенням, там обміну речовин, чи там діти з муковісцидозом тощо. І відповідно важливо, щоб до програм державних додавалися ті ліки, якими користуються ці діти. На сайті електронних петицій вже з'явилось звернення до президента. В ній просять збільшити суму виплат для дітей з інвалідністю. Нині проголосували лише трохи більше 2000 людей з 25 необхідних. Підтримати петицію може кожен ще протягом 70 днів. Вікторія Будзинська, Євген Хисний. Новини 11 каналу.